Авто із саморобною вибухівкою на Донецькому шосе патрульні зупинили Volkswagen через зламану підсвітку номера. В автомобілі їхало двоє чоловіків. Як виявилось, жодних документів про собі вони не мали. Патрульні помітили гранату, що лежала під машиною. Припускають, її могли викинути пасажири іномарки. Спеціалісти встановили, це саморобний пристрій, зроблена з речовини, схожої на тротил. Під час обшуку у машині знайшли водійські права і документи на авто зовсім іншої людини.